Такі шалені підтримці позаздрила б національна дружина. Дівчата, за кого будете вболівати сьогодні? За наших однокласників. З якого ви класу? З першого Б. Я буду вболівати сьогодні за нас. За свою команду. За свою команду. Поки дітлахи намагаються якнайшвидше пройти усі перешкоди, тренери приглядаються до їхніх здібностей. Наш клуб географічно знаходиться в центрі багатьох шкіл. Також сьогодні діти мало того, що побігають, наберуться позитивних емоцій. Будемо заохочувати до спорту. Під час естафети маленькі школярі не лише бігали та стрибали, а й вправлялися забивати м'ячі у ворота. Мені сподобалась найбільше естафета, що забивати голи. Чому? Тому що я люблю грати і забивати голи. Мені сподобалось бігти. Там, де треба було з м'ячом бігти і фішки обминати. Естафета – забивати голи. А чому? Тому що я люблю дуже грати в футбол. Мені сподобалась та гра, там, де м'яч забивати там ворота. Після тривалих обговорень тренери оголосили переможців естафети.